Без мережі. Оператор «Казахтелеком» вимкнув інтернет по всій країні. За словами місцевих, в Алматы та Нур-Султані відключено дротовий інтернет та телефонний зв'язок. Триває блокування соціальних мереж та веб-версій. Один із мітингувальників заявляє, що хочуть змін від влади. Їм набридли грабування, злидні, і вони прагнуть змін. Кажуть, що хочуть усе справедливо вирішити. Проте, за їхніми словами, влада до них поки не виходить.